Вітаю, п'ятниця, 16 лютого, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман підсумки». В студії для вас працює Софія Бляєва. Дивіться сьогодні у випуску. Знайти крайнього. Окупанти шукають людину, на яку хочуть повісити організацію понад сотні одиночних пікетів у Криму. Півроку за зізнання. Українського диверсанта загартували на 6,5 років. Прокурор просив 7. Ягода Маліна у Феодосії. Заслужена артистка Росії Легкоступова стала кримською чиновницею. Журналіста Романа Сущенка та режисера Олега Сенцова, які утримуються у російських в'язницях, можуть обміняти на колишніх кримських військових, які перейшли на бік окупанта – Олександра Баранова та Максима Одинцова. Цього тижня суд засудив їх на 13 і 14 років позбавлення волі, визнав винними у державній зраді. Про ймовірний обмін повідомив представник уповноваженого Верховної Ради з прав людини Михайло Чаплига. Серед передумов він називає активізацію переговорів на рівні президентів двох держав. Крім того, за словами Чаплиги, слідство по Роману Сущенко завершено і буде передано до суду. Але щоб відбувся обмін, потрібен певний юридичний механізм. Особи повинні бути помилувані, тобто це означає, що їм повинні бути винесені вироки, які вступлять в законну силу. І тут ми бачимо повідомлення про те, що Баранова, Одинцова вже винесений вирок судом першої інстанції, а адвокати повідомляють про те, що вони, скоріш за все, готові відмовитися від апеляції, що відкриє шлях для помилування, а це, в свою чергу, необхідний крок для того, щоб здійснити процедуру обміну. 6,5 років за ґратами і 220 тисяч рублів штрафу. Такий вирок для фігуранта так званої справи українських диверсантів Андрія Захтея ухвалив підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму. Захист готує оскарження. МЗС України вирок засудило. Детальніше в нашому сюжеті. Андрія Захтея визнали винним за 4 статтями, серед яких підготовка до диверсії, незаконний оборот зброї та підробка офіційних документів. За це його засудили на 6,5 років. Це на півроку менше, ніж вимагав прокурор. За те, що Захтей уклав досудову угоду зі слідством, визнав свою провину та відмовився від незалежного адвоката. Але у липні, розповідає дружина Андрія, окупанти обіцяли за це 5 років позбавлення волі. Оксана Захтей вважає, слідство не дотрималось умов угоди. Каже, справа повністю сфабрикована. Не стримали свого слова. Андрій дотримав слова. Він виконав все те, що від нього вимагали, скажімо так, що я знаю, а ще що я не знаю. Кримчанина Андрія Захтея затримали у серпні 2016-го. ФСБ звинуватила його в участі у диверсійній групі, яка нібито планувала здійснити теракти на об'єктах туристичної та соціальної інфраструктури півострова. За версією ФСБ, Захтей мав на авто зустріти диверсійну групу на адмінкордоні з материковою Україною. Який терористичний акт він міг там виконати, як ми приїхали з дитиною сюди жити? Яка нормальна людина буде вести свою сім'ю, щоб поїхати за пару кілометрів зірвати якийсь об'єкт? По цій справі вирок очікує мешканець Запоріжжя Євген Панов. За версією окупантів, його затримали під час нелегального перетину адмінкордону. Тоді зав'язався бій, у якому загинули співробітник ФСБ та десантник. Окупанти назвали Панова керівником цієї групи. Він на угоду зі слідством не пішов. У серпні 2017-го вирок за цією справою отримав Редван Сулейманов. 3,5 мільйони рублів та 1 рік і 8 місяців позбавлення волі за те, що начебто повідомив про замінування аеропорту Сімферополя. Взагалі вся ця справа, яка починалася ще в 2016 році, мала б ознаки якраз політично мотивованої справи, фальсифікації доказів і взагалі незаконних методів слідства, включно з катуванням. І Андрій Захтей не один раз говорив про те, що його катували електричним струмом. Адвокати Андрія Захтея вже готуються подати апеляцію. Про це телеканалу АТР повідомив журналіст Антон Наумлюк, який був присутнім у залі суду. Захтей уже заявил через адвоката, что будет подавать апелляцию. Это значит, что условия сделки со стороны, во всяком случае, российских силовиков соблюдены не были. Поэтому, наверное, можно назвать приговор чрезмерным, судя по реакции самого обвиняемого. Засудило вирок Міністерство закордонних справ України. Про це в своєму твіттері повідомила речниця відомства Мар'яна Беца. Андрій Захтей поки що залишатиметься у Сімферопольському СІЗО.
Віктор Пономарьов, Людмила Горпинич, Асан Амінов, Заман, АТР. Окупанти в Криму шукають людину, яку хочуть звинуватити в організації сотні одиночних пікетів 14 жовтня. Напередодні до одного з учасників акції, жителя селища Красногвардійське, Айдира Ібрагімова, прийшов співробітник карного розшуку. Запропонував йому підписати документ, в якому були чітко прописані звинувачення в організації одиночних пікетів 14 жовтня минулого року в Криму. Проте у документі не було ані імені, ані прізвища обвинуваченого. Я не буду доказывать, не отказываю. Причину скажи, Айдарка, почему ты не хочешь подписывать? Потому что тут на меня вешают, что я организатор этого. Да ты чё? Я так думаю, что это будет массово. Почему? Потому что в этих бумагах не указывалось моего имени. Были пустые строки для фамилии и имени. То есть тот человек, скорее всего, я так думаю, что кто подпишется, там будет в этих пустых строках описана фамилия, имя, отчество этого человека. Україна не повинна впливати на організацію виборів президента Росії в їхніх дипломатичних установах. А звернення Російської Федерації до МЗС України щодо відкриття своїх дільниць – це спроба змусити Україну визнати ці вибори, вважають дипломати. У цій ситуації розбиралася наша Олена Стецюк. Поки МЗС розглядає запит Росії, дипломати пояснюють, таке звернення не є звичною практикою. Традиційно держава лише інформує іншу про проведення виборів та звертається до правоохоронних органів убезпечити сам процес. Сергій Борщевський підозрює, Україну втягують у діалог для легітимізації цих виборів. Я би не давав відповіді на цю ноту. Не відповідь теж є відповіддю. І це оптимальний варіант. І додає, у списку міст дипустанов навіть немає Сімферополя, бо консульство Росія перетворила у представництво свого МЗС. Згідно з міжнародною конвенцією, Україна жодним чином не може впливати на проведення виборів в дипломатичних установах Росії. Питання визнання чи невизнання виборів президента Російської Федерації, яка відбудеться цього місяця, якщо ці вибори відбуватимуться в Криму. Якщо ми визнаємо ці вибори, значить ми визнаємо анексію. А також пояснює, Росія не зверталася про відкриття інших дільниць. Та деякі депутати волали б не мати і цих. Росія обійдеться без дільниць тут. І після того, що вони влаштовують вибори в анексованому в нас Криму, то взагалі цим самим вони перетворюють всі ці вибори на фарс. Є відповідний порядок по цьому питанню, коли дільниці, якщо є громадяни іншої держави, вони повинні мати можливість проявити волевиявлення. І тому це повинно бути діяти в рамках закону, який сьогодні діє. Росія порушує міжнародне право, бо збирається проводити вибори президента на території України, тобто в анексованому Криму. Это уже основание для того, чтобы Украина не признавала президентские выборы. Это есть основанием для международного сообщества тоже, что такие выборы не могут быть признаны. И тем более абсурдно будет, если Украина будет создавать у себя какие-то выборчие дельницы на своей территории. З правової точки зору дільниці мають відкритися. Та російська делегація зламала правові засади, анексувавши Крим, пояснює член делегації в ПАРЄ. Тому механізм, аби цього не було, розробляється. На сьогодні у нас має бути сформована окрема позиція з цього приводу на рівні не лише парламенту і заяв політичних сил, а й на рівні Кабінету міністрів, Міністерства іноземних справ. І ця позиція має бути чітка, аргументована, і я переконаний, що найближчим часом ми її побачимо. Українська сторона єдина в наступному. Результат виборів очільника Кремля буде незаконним. Олена Стецюк, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Не йти на вибори президента Росії у Криму. До цього закликав заступник голови Меджлісу Ільмі Умеров в ефірі нашого телеканалу. Він вважає, що людина, яка прийде на виборчу дільницю, автоматично підтримає анексію півострова. Барма керек.
Росія змушує бюджетників йти на вибори, але цим людям я хочу сказати, що навіть за Конституцією Росії будь-який громадянин має право не йти на вибори. Люди гадають, піду, зіпсую бюлетень або проголосую за іншого. Ні, так не можна. Ще раз хочу повторити, на вибори йти не потрібно. Якщо ви підете, ви визнаєте анексію. Масштабне ДТП у Києві за участі 2 маршруток. Від зіткнення мікроавтобуси вилетіли на узбіччя. За попередньою інформацією, постраждало 11 чоловік, 2 у важкому стані. Зараз на місці аварії працює кілька карет швидкої допомоги, правоохоронці. Самовиці стверджують, одна маршрутка підрізала іншу. Нині там працюють і наші журналісти. Подробиці аварії ми розкажемо вже у наступних випусках «Заман». Тримайте сумку вашу. Це ваша сумка. Давай, скоро. Придержуйте з боку. Молодцом. У Києві чоловік із сокирою потрощив з десяток автівок біля Солом'янського суду. За Труханова, так він начебто пояснив свої дії. За словами очевидців, коли співробітники суду підняли галас, чоловік почав ще сильніше трощити авто. У деяких автівках вибив скло, у деяких пробив капот і відірвав дзеркала. Про чоловіка відомо, що йому 35 років, він з Одеси. Виявилося, що це 35-річний житель Одеси. Він приїхав сьогодні до Києва і одразу приїхав на територію суду. Пошкоджено 13 автомобілів. Зараз з чоловіком спілкуються слідчі. Мотиви його встановлюються. Поки що питання про кваліфікацію вирішується. Ще немає реєстрації в ЄРДР. Коли буде, то ми зможемо повідомити. Перенести встречу на 3 часа, чтобы пока я прилетел, приземлился, или вашего приглашения, мы вам сообщим, сделать то, что... Вимагали арешт або заставу 50 мільйонів гривень. Геннадію Труханову та 3 одеським посадовцям закидають в привласнення майна. Судді випустили його на поруки нардепа від БПП Дмитра Голубова. Під час засідання біля суду були сутички та стрілянина. Один поліцейський був поранений. У Львові виключно українською. Місцеві депутати вирішили у сфері обслуговування та громадського харчування спілкуватися потрібно лише державною мовою. Цінники, реклама, вивіски, афіші та меню також мають бути написані українською. Іноземні ж написи потрібно перекласти. Виняток становлять лише логотипи та товарні знаки. За недотримання правил – штраф. У Львові за останні 2 місяці мені відомі 3 випадки. 2 в магазинах, 1 в великому спорткомплексі, де відмовилися обслуговувати дитину, коли вона передоплатила послуги, а їй надають послуги іноземної мови, вона не може їх отримати. Ухвала передбачає створення комісій, які будуть мати рейди по закладах торгівлі, громадського харчування і будуть виявляти порушення, які стосуються цінників, надання інформації мовою і так далі. Доступна вища школа. Кримським школярам спростили умови вступу до українських вишів. У майбутніх абітурієнтів буде більше часу для реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання. Крім того, у Міністерстві освіти створили перелік з 35 вишів, готових приймати випускників з окупованого півострова без результатів ЗНО. Про особливості вступної кампанії 2018 для кримців дивіться далі в сюжеті. Вступити до вишу лише за паспортом – вже не мрія, а реальність для випускників кримських шкіл. У Міністерстві освіти створили освітній центр «Крим-Україна». Перелік з 35 вищих навчальних закладів готових зараховувати до своїх лав абітурієнтів з окупованого півострова без результатів зовнішнього незалежного оцінювання. Ми зробили так, щоб їм не обов'язково треба було складати зовнішнє незалежне оцінювання. І в деякі вищі навчальні заклади України вони на певні спеціальності можуть вступити за вступними іспитами. Їм потрібно навчатися українською мовою.
І саме цей українознавчий компонент я би радила їм всім в першу чергу освоїти. Щоб стати студентом за спрощеною системою, кримцю достатньо подати до бажаного вишу копію паспорта, хай навіть російською, потім скласти у виші 2 іспити, обов'язково у межах шкільної програми з української мови та історії, ще один третій – профільний. Держава пішла на зустріч молоді з Криму, каже ректор Таврійського національного університету Володимир Казарін. Бо освіта в Україні дає і диплом, котрий визнають у світі, і головне – міжнародні перспективи. Учеба в крымских вузах – это учеба без возможности стажировок и обменных программ раз. Став частью украинского государственного пространства, они могут получить биометрический паспорт, с которым уже сегодня, без всякой визы, можно поехать в 52 страны мира и познакомиться с ними, в том числе параллельно поступить в Европейский университет. Інший шлях до вищої освіти в Україні – вступати на загальних підставах. Якщо зі списку 35 лояльних до випускників з Криму вишів жоден не припав до душі, абітурієнту доведеться зареєструватися для участі у ЗНО. За словами директора Українського центру оцінювання якості освіти Вадима Карандія, цього року мешканці окупованого півострова зможуть подати заявку в електронному вигляді. Це суттєво спрощує процес реєстрації. Однак є одна обов'язкова умова – атестат про середню освіту має бути українським. Якщо особа здобуває загальну середню освіту на неконтрольованій території і не має документа встановленого зразка, в такому разі такій особі попередньо потрібно звернутися до одного із органів управління освітою, до відділу управління місцевого на контрольованій території на предмет отримання загальної середньої освіти екстерно. А далі все, як і у решти випускників, доведеться пройти увесь шлях перевірки знань – від шкільних іспитів, державної підсумкової атестації до ЗНО. Клопоту, звісно, більше, ніж у випадку спрощеної процедури, але всі зусилля виправдає результат. Разом зі свідоцтвом випускник отримає право вибору. Вступити в такому разі можна буде до будь-якого українського вишу. Тетяна Солій, Заман, АТР. 10 тисяч гривень щомісяця. У стільки обходяться життєво необхідні суміші для дітей, хворих на фенілкетонурію. Це рідкісна генетична хвороба. Батьки цих дітей протягом 2 років намагаються домогтися державної допомоги, бо закон гарантує забезпечення таких малюків необхідними сумішами. Подробиці далі в сюжеті. Це Наталія Тимощук. У її 23-річної доньки Дарини рідкісне генетичне захворювання – фенілкетонурія. Порушення метаболізму у Даші виявили, коли їй було 3 роки. До цього Наталія з донькою без успіху лікували звичайний діатез, шукали причину алергії і перепробували усі можливі дієти. Аж поки дівчинка не перестала ходити. І тільки тоді у Даринці діагностували фенілкетонурію. Цей складний для пересічного українця термін став звичним для Наталії Тимощук. І для таких, як вона, сама створила благодійне об'єднання батьків дітей, хворих на цю недугу. Сьогодні вони у суді відстоюють право їхніх дітей отримувати від держави якісні ліки. Ребенок не може повноцінно розвиватися, не отримує білок. Не могут формироваться органы, не может он физически нормально развиваться. Поэтому обязательно взамен всем этим запретным продуктам обязательно нужно вместе с овощами и низкобелковыми продуктами принимать гидролизат белка. Это так называется лечебное питание, в котором содержатся все необходимые витамины, микроэлементы, набор аминокислот, необходимых для развития ребенка. Держава зобов'язалася турбуватися про дітей з рідкісними патологіями. Лише у Києві на обліку з діагнозом фенілкетонурія перебуває 127 осіб. Закон гарантує їм безоплатні ліки до 3 років з держбюджету, а далі за рахунок місцевого. Проте трапляються збої. У Міністерстві охорони здоров'я 2 роки тому провели тендер і придбали препарат. Утім, батьки скаржаться, він не допомагає і звернулися до суду. Даже отдельный маленький какой-то элемент, составляющий, который входит в состав этих важных гидролизатов белка, он может не восприниматься тем или иным пациентом. В Департаменті охорони здоров'я переконані, придбана суміш вимогам відповідає і бюджетні кошти використали раціонально. У своїх висновках щодо препарату посилалися лише на гарантію якості від виробника.
ФКУ «Нутрі-3-концентрат» виготовлений за тією ж рецептурою, що й Мілупа 2 секунда. Більше не виготовляється і не надходить у продаж жодній країні світу. ФКУ «Нутрі-3-концентрат» виготовлений на фабриці CHS International Ltd в Ліверпулі. Це продукти найвищої якості. Тому подали позов до апеляційного суду, але справу програли. Суд став на бік хворих дітей сьогодні, однак святкувати перемогу ще зарано. Расслабляться мы не можем, потому что обеспечение заканчивается ровно в начале апреля этого года. Торги новые не проведены. Мы отслеживаем эту ситуацию. И вот наш оппонент, Департамент охраны здоровья Киева, тянет с этим, хотя должны были уже давно их провести, не закупают вот этот препарат каміда Б, каміда С. Для дітей з фенілкетонурією, так би мовити, не така суміш коштуватиме набагато більше, ніж бюджетні мільйони. Це розуміють батьки особливих. Кожен з них без державної підтримки постає перед вибором – пожертвувати здоров'ям дитини чи щомісяця витрачати по 10 тисяч гривень на препарат, який мають право отримувати безкоштовно. Максим Кондратенко, Тетяна Сулій, Заман, АТР. Російська співачка Валентина Легкоступова відтепер завідуватиме питаннями культури в окупованій Феодосії. Виконавицю популярної «Ягоди Маліни» на почесну посаду призначили на конкурсі. Таке повідомив концертний директор співачки Максим Єфімов. Окрім Легкоступової, керувати феодосійським відділом культури хотіли ще 2 претенденти. Ягода малина летом гости звала, как сверкали искры на рассвете. Ах, какой сладкой малина была. Це все, що ми встигаємо вам розповісти. Далі на АТР програма «Акшам». Залишайтеся з нами.